в Полтавській області давать триндюлей приїжджим. Це давня історична традиція. А як саме ця традиція зароджувалася, ми зараз вам розповімо. Тож, 1709 рік, десь під Полтавою, за пару днів до Полтавської битви. Гетьман Мазепа! Гетьман Мазепа! У мене дві новості. З заходу шведи йдуть, а зі сходу Московія. З якої начать? З хорошої чи з поганої? Давай погану! З заходу шведи йдуть, а зі сходу Московія. А яка тоді хороша? До нас гості приїхали. Зустрічайте, цар Петро Перший! Цар! Здравствуйте! Цар! Очень приятно! Я цар! Цар! Разрешите Я понял, в чем прикол. Типа я зі Львова приїхав, говорю по-російськи, в залі істерика. Рвань сумасшедшая. Сумасшедшая. Ну а як, по-твоєму, має говорити правитель Московського царства? Я що, ще й москаль? Ну да. Ви ж казали, я маю зіграти Петра той, що прорубив вікно в Європу. Ну? Ну я думав, Порошенко. Який Порошенко? Петро! Ви з тим Зеленським вже все забули? Відь, 1709 рік, Полтавська битва, ти що, не розумієш, не знаєш? Я в львівській школі вчився. У нас замість уроку історії було Степано-Бандеро-знавство. Ні, я прикалуюсь. Але просто реально, ну мені можуть хлопці з чорно-червоними стягами тягла дати. Правий сектор? Ні, блін, африканці-комуністи! Віть, ну, пожалуйста, ну давай, як договорювались. Ладно, но это вам дорого обойдется. До нас приїхав король Швеції. Зустрічайте, Карл XII! Здоровенькі були, друзі, як ся маєте? Бляха-муха! Піц! Піц! У вас навіть шведи українською говорять, а я російською! Вітя, говори вже українською, тільки по тексту! Добре. Мазепа, ви порушили Переяславську угоду. А ми, в свою чергу, російські правителі, ніколи не порушуємо угоди, підписаної з Україною. Хто вам цей текст писав? Шарій? Вітя, ти задовбав, все, сідай, будеш грати Мазеп. О, все, люкс. Здравствуй, гетьман, я Петро Перший. Ні-ні-ні, ти вже Петро Другий. Тільки що придумав? Вітя, по-нормальному, пожалуйста. Все, я гетьман, говорю українською. Ну що, гетьман, ви з нами? Йовно подківано.
Іди, гори гарадицями і поникай у облако, чи син фачовий на біциклях си возиться. Це що, українська? Та. То закарпатський діалект, ви не казали, на який конкретно? Ти взагалі в українській не розбираєшся? А ви ось дуже сильно розбираєтеся, да? Ви шишоки! Ось кофе сходить попить, коклету поїсть. Ви розумієте, що з вас вже уся Україна ось гикає? Ви Полтава. Чуєш, Віть, а може ти шведа зіграєш, і ми тобі всю толпою наваляємо? Ну, я не знаю, чи він потягне таку роль. Чуєш ти, Боклан Шишоцький? Що ти думаєш, ти в колготах, я тобі глани дам? Успокойтесь, успокойтесь! Ти чо лізеш до нас? Я російський правитель. Фішка в нас така. Так що сиди і не гавкай. Чуєш, Петро, а ти в морі купався? Карло, ну помагай! То не мене бей, Мазепу бей! То не по історії, а в мене батько вчитель історії. Якщо я тоді додому вернуся, він мені терлей дасть. Батько, тебе твій і так терлей дасть? Ти в колготах! В колготах ти, Рагуль! Полтавська битва, реконструкція, масштаб 1 до 20 тисяч. У 1709 році Іван Мазепа та Карл XII отримали поразку від Петра І. Все, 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 я здаюсь, здаюсь! Ось так звичайні хлопці з СМТ і Вітя з Загорецької змінили історію цілої країни. СМТ! А давай я скажу. Давай. СМТ, Полтава, спасибо! СМТ, Полтава, шалений розрив разом з Вітєм Розовим!